справжньому митцю і гаражні двері за полотно. На вулиці Ярослава Мудрого у Дніпрі з'явився новий арт-магніт. Залізні гаражі біля заводу перетворилися на стріт-арт-об'єкти. На створення такої гаражної галереї автору Гамлету Зінковському вистачило 16 днів. Кожен з гаражів має унікальну картину та текстове доповнення із філософським змістом. Автор гаражної експозиції родом з Харкова. Митець любить малювати на занедбаних поверхнях, змінювати їх таким чином і оновлювати. Із журналістами спілкується неохоче. Просто зауважив, що ця робота – його подарунок дніпрянам. Это просто для людей, не для интервью. Ну, просто приехал, сделал то, что смог, и все. Стало чуть-чуть веселее, да. Малюнки Гамлета Зінковського оцінили і власники гаражів, і перехожі. Тепер вони привертають увагу багатьох людей. Дніпрянин Олексій ділиться враженнями. Мені здається, більш поярче, поінтереснее. Ну, мені здається, лучше так розкрашувати гаражі, чим всякими непонятними меседжами. Де купити, що продати. Автор каже, стріт-арт живе недовго, тому художник зазвичай не дуже переживає, коли його роботи зафарбовують. А от містянам, виявляється, небайдуже. Сподіваються, що філософські гаражі не стануть жертвами місцевих вандалів. Стас Коновалов, Олександр Наумов, новини 9 каналу.